Вітаю, це «Голос Америки». Я Юлія Ярмоленко. Попереду 5 хвилин новин із Вашингтона. Сполучені Штати розпочинають новий 2021 рік із рекордною кількістю людей, госпіталізованих через COVID-19. Нині у лікарнях із коронавірусом 125,5 тисяч американців. Нью-Йорк став уже четвертим штатом, де загальна кількість інфікованих перевищила 1 мільйон. Раніше цю межу перетнули Каліфорнія, Флорида і Техас. Від початку пандемії у США від коронавірусу померли вже 352 тисячі людей. Загальна кількість підтверджених випадків – понад 20 мільйонів. Президент Дональд Трамп напередодні у Твіттері заявив, що кількість випадків і смертей перебільшена. І причина цьому – система підрахунку, якою користується Центр з контролю і запобігання захворюванням, і яка, на його думку, є обурливою. Головний лікар США Джером Адамс і провідний інфекціоніст країни Ентоні Фаучі уже заявили, що сумнівів у правильності статистики не мають. The deaths are real deaths. Ці смерті реальні. Варто лише поїхати на передову боротьби у лікарні і подивитися, із чим мають справу медпрацівники. Вони у стресовій ситуації. У багатьох районах по всій країні бракує лікарняних ліжок, тренованого персоналу, бо вони виснажені. Це справжня ситуація, не вигадка. Видання Washington Post напередодні оприлюднило запис телефонної розмови, у якій президент США Дональд Трамп закликав посадовців у Джорджії переглянути результати виборів у цьому штаті на його користь. У годині розмові із секретарем штату республіканцем Бредом Рафенсбергером президент, зокрема, сказав, цитую, «Що я хочу зробити? Я лише хочу знайти 11 780 голосів, що на один більше, ніж ми маємо, бо у штаті перемогли ми». Кінець цитати. Із запису чути, як посадовець відповідає президенту, що той має неправильні дані. У своєму твіттері Дональд Трамп написав, що Рафенсбергер не хотів або не міг відповісти на запитання про шахрайство з бюлетенями. На що секретар Джорджії теж у твіттері відказав. З повагою, президенте Трамп, але те, що ви кажете, це неправда. Правда вийде. Новообрана віцепрезидентка Камала Гарріс назвала вимоги Дональда Трампа зухвалим зловживанням владою. «Це абсолютно жахливо», – написав у твіттері конгресмен-республіканець Адам Кінцінгер. І додав, що усі члени Конгресу, які думають заперечити результати виборів, у світлі запису розмови не можуть зробити це із чистим сумлінням. Штат Джорджія підраховував бюлетені тричі. Згідно з фінальним результатом, Джо Байден попереду на 11 779 голосів. Держсекретар США Майк Помпео у серії твітів жорстко висловився проти Росії і Володимира Путіна, а також нагадав, як адміністрація Трампа підтримувала Україну. «Жодна адміністрація не була настільки жорсткою щодо Росії, як ми», – зазначив Помпео. Він, зокрема, згадав про санкції проти Москви та росіян, а також про тиск на газову промисловість Росії. При цьому Майк Помпео назвав Володимира Путіна КДБшником на пенсії. США мають ставитися до Росії так само, як до комуністичного Китаю – не довіряти і перевіряти, – написав голова Держдепу. Також Майк Помпео згадав про свою поїздку до України, де він зустрівся із пораненими військовими у госпіталі у Києві і написав про підтримку релігійних свобод. «Я прояснив, що США підтримують міжнародне визнання Православної церкви України, допоміг митрополиту уникнути російського впливу», – зазначив держсекретар. Раніше новообраний президент США Джо Байден номінував Ентоні Блінкена на посаду голови Держдепу. Експерти називають це хорошими новинами для України, оскільки Блінкен добре знайомий з регіоном і послідовно виступав за жорстку протидії Росії та надання летального озброєння Україні. Лондонський суд у понеділок постановив, що засновника Вікілікс Джуліана Асанджа не можна видавати до Сполучених Штатів, де його звинувачують, зокрема, у шпіонажі та незаконному проникненні в урядові комп'ютерні системи. Суддя визнала законність підстав американських вимог про екстрадицію, але вирішила, що вагомішим аргументом проти видачі Асанджа є проблеми з його психічним здоров'ям і, зокрема, загроза самогубства. Прихильники Джуліана Асанджа називають його журналістом-викривачем і стверджують, що його треба захищати на підставі принципу свободи слова. Але критики закидають, що він маніпулював викриттями, керуючись власними цілями, і вказують, що поширення деяких документів поставило під загрозу життя людей. 2010 року сайт Вікілікс опублікував документи, надані колишнім службовцям американської розвідки, який визнав викрадення і згодом відбув кількарічне ув'язнення. Продовж 7 років Асанж переховувався у посольстві Еквадору у Лондоні, а з 2019-го перебуває в одній із лондонських в'язниць. І на цьому у нас на сьогодні все. Дякую, що дивитесь «Голос Америки» українською. Вмикайте нас завтра. На все добре. Па-па.